З Єлицького-Успенського монастиря в Чернігові можуть забрати один із головних образів – ікону Божої Матері. Чутки про це з'явилися після того, як минулого місяця до жіночого монастиря забралися злодії і викрали пожертви, золоті та срібні хрестики, а з ікони Божої Матері познімали прикраси. Окрім збитків, зловмисники могли завдати шкоді й самій святині. Занепокоїлися в Чернігівському історичному музеї імені Тарновського і вирішили показати ікону столичним реставраторам. Однак монахині та парафіяни побачили в цих намірах злий умисел. Під предлогом того, що її на реставрацію, музей хоче її забрати, цю ікону. Звісно, ікона підлежить реставрації, але ми нехай реставрують, ми хочемо, щоб її реставрували у нас. У нас є приміщення для цього, все, всі умови. І хай приїжджають з Києва, там откуди спеціаліст, і реставрує, щоб тільки на місці. Насторожив людей той факт, що після інциденту з крадіями музейники в односторонньому порядку розірвали договір із монастирем. За договором в разі пошкодження або зайвого втручання монастир мав негайно сповістити музей. На жаль, цього не було зроблено. Тому було прийнято рішення в односторонньому порядку розірвати угоду. Ми повідомили офіційно про ці свої наміри. Але, як ви могли пересвідчитися, ікона знаходиться в Петропавлівській церкві. Тобто ніхто її не приїхав і не забрав. Аби не збурювати вірян, художника-реставратора вищої кваліфікаційної категорії Тетяну Бичко попросили приїхати до Чернігова. Ця новина зібрала в храмі мало не всіх парафіян, які прийшли захистити свою святиню та завадити її вивезенню. Я не можу її віддати, просто я не можу, пусть мене заберуть, ну ікону не віддати. Ні в якому випадку. Я проти, тому що вона защитниця наша, ми молимося їй, ми віримо їй, вона допомагає нам, і ми сльозно будемо просити, щоб вона залишилась. Після тривалої дискусії під пильним оком вірян просто у Петропавлівській церкві спеціалісти оглянули ікону, взяли всі необхідні аналізи і, що найголовніше для людей, повернули її на місце. Висновки експерти мають оголосити приблизно за тиждень. І вже тоді буде вирішуватися подальша доля святині. Те, що я побачила очима, воно зовсім не відповідає тому, що ми побачимо на обладнанні. Це по-перше. Потім, звичайно, вона потребує все ж таки реставрації, от на мій погляд, так, ну, скажімо, візуально, я можу сказати, що там є і взбугрювання фарбових шарів, ґрунту. Ми нічого поганого ні іконі, ні громаді, нікому не збираємось робити. І мінімально, якщо зможемо, ми зробимо так, щоб все було на своїх місцях і все було добре. Ікона рятована, і люди були б задоволені. Заспокоює збурену громаду і директор музейного закладу Сергій Лаєвський. Ікона, як перебувала в Петропавлівській церкві Єлицького Свято-Успенського монастиря, так і продовжує тут знаходитися. Навіть попри ті юридичні обставини, які можуть цьому зашкодити. Бо ми розуміємо, яке значення ця святиня має і для Чернігова, і для монастиря. Ікона реставрувалася в 1954-55 роках. Ікона реставрувалася в 1988 році. Да, ми бачимо, яка відстань між тими реставраціями. Настав цей час. Як відомо, ікона Божої Матері датується 17 століттям. До Чернігова була привезена в 1676 році на водохресну ярмарку, де її придбав меценат Костянтин Мезапета та подарував відновнику Єлицького храму Яніці Галятовському. Нині на молитву до ікони постійно йдуть чернігівці. Багато з них, за словами монахинь, отримали зцілення.